У липні у болгарському місті Варні пройшов чемпіонат Європи з пляжного гандболу серед спортсменок до 17 років. У складі збірної України грали дві вихованки Конотопської дитячо-юнацької спортивної школи Михайла Маміашвілі Анастасія Ткач і Марія Трощенка. Враженнями від виступу на європейському форуму ділиться її учасниця. Він дуже сильно відрізняється від класичного, тому що пляжний гандбол – це таке свято, там, де кожен забитий, кожен відбитий і кожна перемога святкується набагато яскравіше, чим в класиці. В пляжному три защитника і четвертий воротарь. Ну, при атаці ті защитники бігуть в атаку, а воротарі міняються з банданою. Особисто мені набагато простіше пляжний гандбол, чим класичний. Чим? Набагато легше. Набагато легше. А ворота такі самі? Ворота, да, такі ж самі по розміру і по висоті. Тільки єдине, що там пісок і вони немного закапані туди. Були збори, ми готувались місяць, якщо мені не зраджує пам'ять. Може, чуть менше. Збори були важкі, але вони того стоїли. Нас обох запросили на збори, і ми пройшли відбір і потрапили до зборної. Як складались турнірні перипетії? Пам'ятаєш суперників, з якими ви грали? Пам'ятаю, це була Німеччина, Польща, Росія, Іспанія і, по-моєму, Греція, якщо мені не зраджує пам'ять. Ну, як ви з ними зіграли? А, ще й Болгарія була. Зіграли, Німеччину програли по болітам. Був яскравий перший тайм у нашої команди, але другий трошки перелякались. З Болгарією виграли чисто 2-0. З Грецією таке ж саме. Росію першу гру програли по болітам, другу виграли по болітам також. Іспанію це була в нас перша гра, і ми її програли, на жаль. Але ми доказали, що Україна – це не така якась країна з низьким розвитком пляжного гандболу, а справжній суперник для інших команд. Для першого разу це було дуже успішно. Дуже. Ти в всіх іграх брала участь чи ні? Коли як? Яка була гра? Зрозуміло. І тобто ви змінювалися з іншим вратарем? Так, змінювалися другим вратарем. Зрозуміло. Які стосунки були між двома воротарями? Наскільки? Дуже теплі. Дуже теплі, суперництва не було. Ні. Зрозуміло. Ну і чемпіонат Європи закінчився, йдемо далі. Що попереду? Попереду розпочинається класичний гандбол. Друга дівчина, яка їздила теж зі мною на чемпіонат Європи, вона їде на відбір зборної класики, яка буде проходити в Ужгороді, а потім Європа буде проходити в Тбілісі, в Грузії. Я їду ось в початку августа в Скадовськ, і там будуть мої зборні під класику, тільки вже з тою командою. Херсонської. Я хочу висловити свою подяку Шатраві Андрію Володимировичу та Паламарчуку Олександру Вікторовичу, моїм тренерам, які доклали багато зусиль, багато терпіння та своєї любові для того, щоб ми з моєю подругою Настею поїхали на цей чемпіонат Європи. Дякую вам. Минулої суботи конотопська команда «Шахтар» ДЮСШ Михайла Маміашвілі зустріч 7-го туру чемпіонату області серед команд першої ліги провела на стадіоні «Локомотив» з одним з основних конкурентів у боротьбі за медалів – з футбольним клубом «Дружба» з однойменного селища міського типу. Обидві команди, а також глухівський «Велетень-2» мали після 6 турів по 10 очок, і саме між ними, мабуть, розпочнеться основна боротьба за срібні та бронзові медалі. Оскільки лідер чемпіонату «Колос» відірвався від переслідувачів на 6 очок, і якщо втратуваним лідерства ще можна повірити, то у фініш за межами призової трійки практично неможливо.
Зустріч з футбольним клубом «Дружба» залишила у конотопських шанувальників футболу неоднозначне враження. З одного боку, господарі ні в чому не поступали суперникам, більшу частину гри провели на чужій половині поля, створили біля боріт «Дружби» чимало небезпечних моментів. Проте підсумковий результат виявився невтішним для наших земляків. Другий тайм взагалі пройшов за явною переваги господарів. До фінального свистка залишалося трішки більше 10 хвилин, коли гості провели стрімку контратаку і добре знайомий конотопським вболівальникам Ігор Терехов відкрив рахунок. Минуло ще кілька хвилин і схожа ситуація привела до другого голу у ворота господарів. У підсумку прикра поразка 0-2. Результати інших зустрічей сьомого туру. Лідер Середина Буда Велетень 2-1-6. Колос Шосткінська АТГ, Дружба Соснівка 6-1. Після семи турів Колос зберіг відрив від переслідувачів у 6 очок. В активі шосткінців 19 пунктів. Велетень 2 та футбольний клуб Дружба після перемог набрали по 13 очок, у нашої команди залишилося 10. Після хет-трику у ворота соснівців гравець Колоса Максим Зінченко очолив гонку бомбардирів з 8 забитими м'ячами. У Владислава Крипака з «Шахтаря» 7 забитих м'ячів і друге місце у списку. До кінця турніру командам залишилося зіграти по 3 зустрічі.